Минулої доби російські окупанти продовжили терор мирного населення Харківщини. Вночі знову обстріляли населені пункти регіону. Є жертви та постраждалі. Вночі агресор наносив удари по Чугуївському та Богодухівському районах. Ворог масовано обстрілював населені пункти Харківського, Лозівського та Ізюмського районів області. Пошкоджені житлові будинки, господарчі споруди, заклад освіти, господарчі об'єкти. Горіли поля з пшеницею. На жаль, є загиблі та поранені. В Ізюмському районі загинув 61-річний чоловік. Поранення отримали 7 мирних мешканців. В Харківському районі 5 поранених, в Чугуївському – 1, в Богодухівському – 1. У самому Чугуєві влучили в одну із місцевих шкіл. На місці профільні служби продовжують працювати. Цієї ночі ворог знову перевіряв на міцність наші з вами нерви та інфраструктуру Чугуєва. Під обстрілом знову опинилась одна із шкіл міста. Схоже, ворог має якусь патологічну ненависть до освіти та навчання. Проте головне, що цього разу обійшлося без постраждалих. А наші пошкоджені об'єкти ми обов'язково відбудуємо. Будьте в цьому впевнені. Бажаю всій шановній громаді більш спокійного дня, ніж минула ніч. І нагадую про необхідність дотримуватись правил особистої безпеки в період воєнних дій. А близько 10-ї ранку ворог підступно обстріляв і саме місто Харків. За попередніми даними, троє людей загинули на зупинці. Один поранений. Російська Федерація, країна-терорист, обстріляла Харків сьогодні вранці. Троє людей, що знаходились біля зупинки громадського транспорту, загинули. Серед загиблих один неповнолітній хлопець. За попередніми даними, обстріл був з реактивних систем залпового вогню «Ураган». Слідчі, криміналісти, вибухотехніки вже на місці. Встановлюють особи загиблих. Проводять огляд місця події та реєструють факт обстрілу з боку Російської Федерації. Марія Соловйова та Станіслав Дейнеко. Харківські «Звістя».